дякую, шановні народні депутати України, дорогі українці. Відповідно до Конституції, я як прем'єр-міністр України і уряд складаю на свої повноваження перед новообраною Верховною Радою України. Сьогодні я буду цієї трибуни заяву про складання цих повноважень, але також я би хотів сказати про три надзвичайно непрості роки нашої спільної роботи. Роботи, яка була направлена на те, щоб в кожній українській громаді, в кожній людині, врешті-решт, зробити все те, щоб люди відчували, що зміни відбуваються. Але я також розумію те, що багато чого не вдалося зробити. Фактично все те, що ми зробили разом з кожним українським громадянином. Всі наші перемоги – це спільні надбання. Все те, що не вдалося, ті завдання, які стоять перед новообраною Верховною Радою України, і сьогодні я хочу подякувати кожному українцю, колегам Кабінету міністрів України за співпрацю. Перед нами є тільки одне завдання. Де би ми не були? Ми всі хочемо бути громадянами успішної, демократичної, розвинутої країни. Це сьогодні, в тому числі, і в ваших руках. Тому сьогодні я хочу побажати кожному з вас, шановні народні депутати, успіхів. Хочу побажати успіхів нового складу Кабінету міністрів, щоб ви все зробили для того, щоб ви відкрито дивитись людям в очі, а Україна стала успішною. Дякую вам, бажаю успіхів і слава Україні! Дякую, Володимире Борисовичу. Кабінет міністрів України, який склав повноваження перед новообраною Верховною Радою України, продовжує виконувати свої повноваження до початку роботи новосформованого Кабінету міністрів України. Через дякую, колеги.